Роутер для ніндзя. Знаєте чого? Трохи угли загострі. Можна поранитись. Я ні, шуткую. Це RT BE3600E. Це роутер від Asus. А ну напишіть, що він вам нагадує. Мені нагадує такі моделі, як RT55, RT57, але панелька трохи вище стоїть, так? І цей роутер – це домашній роутер, хоча можна використовувати як точки iMesh у якихось корпоративних, скажімо так, мережах. Це як саме як точка Mesh. А можна розгортати вдома меш-мережу. І саме для себе я його брав як точку iMesh до роутеру BE9400, саме конкретно Asus став. Хоча він, як окремий роутер, також прикольний в плані, там, наприклад, невеликих квартир. А у плані розгортання меш-мережі, наприклад, саме з двох таких роутерів, то може покривати там до 185 квадратних метрів. Це вже непогано. Немає USB, є 2,5 гігабітний WAN і тулить по Wi-Fi досить непогано. І є навіть така штукенція, як IoT-мережа, тобто більш захищена для пристроїв розумного будинку. Давайте так, ми зараз підемо, подивимось, як його позиціонує Asus, перед цим ми його розпакуємо, а ще перед цим ми підпишемось, натиснемо дзвоник і посилання в опису під цим відео на цей самий роутер. Тож переходимо, розпаковуємо, тестуємо і зробимо там висновки. Так, розпаковуємо. Бачите, який Asus BE3600. Дуже цікаво. Зараз скриємо. Подивимось. 3 роки гарантії. Ага. Це у нас Wi-Fi 7 з додаточком. Все як повинно бути. VPN відразу бачу. Багато чого понаписували. Дуже цікаво. 2,5 гігабітні і індекс швидкості BE3600. А ну-ка, відкриваємо. О, дивіться, який малючок. Знаєте, що мені здається, що це продовження версії AX, так? Оце була як в них AX 5 серія, пам'ятаєте, 55-57, дуже схожий дизайн. Оця передня панель. А ну давайте подивимося, що тут заявляють. Ух ти, в плівочках весь. Wi-Fi 7, цей значок, він був під плівочкою. Бачите, пропіли тут є, це для охолодження зроблено. Дуже прикольно, тут зроблено багато дифузорів, а він гострий, слухай. Ну спробуй, пальці. Він дуже гострий, можна порізатися. Він дуже гострий, твою наліво, дуже обережно. Ну це ладно. Так, поворотні антени, норм. Усі такі поворотні, гарно. Тепер у нас 4 порта, це мультипортовий, WAN і 3 LAN порта. Далі в нас, що там, кнопка Reset WPS, USB-шки немає, тобто це звичайний роутер, можна підвісити. І що у нас тут ще є? Та нічого цікавого немає. Є Quick Wi-Fi Connect, нічого цікавого. Давайте подивимось. Блок живлення. Скільки він у нас? Так, 18 Вт. Дивіться, будь ласка, для вас зробили. І патчкорд. Звичайний жовтий патчкорд. Все добре. Прибираємо коробку, налаштовуємо і будемо тестувати. Ось у нас і інтерфейс керування роутером. Ви побачили розпаковку, а зараз побачите тести і на покриття також. Але спочатку хочу подивитись, які ж хайлайти нам заявляє сам виробник. І заявляє він нам те, що це Asus RT BE3600E Wi-Fi для розумного дому. Відразу кажу, що тут наголошують вони на розумний будинок, бо тут є Smart iMesh, плюс є такі функції, як IoT-мережа. Це конкретно мережа для розумного будинку, бо ці пристрої дуже легко зламати, якщо є прямий доступ. А IoT-мережа, вона ізольована. Це дуже класна перевага. От, бачите, вони навіть пишуть IoT Network з RT-BE. Ну, коротше кажучи, це все вони реалізували. Wi-Fi 7, дводіапазонний, 3600 Мбіт на секунду. Це в нас тотальна сумарна швидкість усіх пристроїв можлива. Звісно, дводіапазонна мультилінк мережа можлива, 4К кам-модуляція, сучасні канали 160 МГц. А тут в нас ще є ось такі характеристики. Відразу до характеристик ми перейдемо. Дивіться, вони заявляють про те, що Wi-Fi 7 у режимі 802.11be 5 ГГц до 2882 Мбіт на секунду, а у 2,4 ГГц 688. Це теоретична сумарна всіх пристроїв. Це не означає, що на один пристрій. Ні. Схема AMO 2х2. А давайте відразу подивимось фактичні тести. Ми під'єднали Wi-Fi 5 ГГц, саме його ви бачите.
Все, будь ласка, в нас є Connect 2 461 мегабіта фактичний. Давайте стартуємо тести і бачимо, скільки в нас набирає. 1200, ну, десь піково було 1290, зараз ще перевіримо. І відразу вам кажу, цей роутер не є якимсь там мегамонстром, який буде давати по 2 гігабіти на один пристрій. Так, це не та цінова категорія, це не той клас пристрою. Хоча на вивантаження він досягає 1,6 гігабіт, і це дуже класний показник. Тобто виходить, що у такому сегменті в нас є пристрій, який може давати швидкості до 1,6 гігабіт, і це дуже гарно для розворачування саме Wi-Fi мереж, таких, що меж Wi-Fi мереж. Дивіться, при другому тесті він досягає 1,4, фактично 1390 мегабіт на секунду, 1385 середня, а на вивантаження в нас 1000, а ну давайте 600 буде? Буде 600, 1600. А тепер так. В нас є план приміщення, 3 зони тестування. Ви зараз бачите тест у першій зоні тестування, пішли у другу. Щоб ви розуміли, друга зона – це наш склад, це умовно важка конфігураційна зона, бо вона за 2 дверима з кутом. Тобто в нас кутовий вхід, і вона ніяк не поєднана, виходить, прямо не поєднана. І в нас виходить падіння менше, ніж там 50%. І це добре. 779 на 800, 900. Ну, звісно, якщо б тут був Asus BE19000 AI, то він би тут давав би 1,5, 1,6 гігабіт. Ну, давайте так, ми не будемо порівнювати різні роутери. У третій зоні, давайте, тут буде легше, бо тут є пряме поєднання через стіну, цеглинну стіну, і тут 1280, 1290, 1300 на завантаження. Та ладно. Ліпше, ніж біля роутеру. 1300. На вивантаження буде гірше трохи. Давайте на вивантаження подивимось. 1300, 1100, 1200. Ну, норм. В принципі, я ж кажу, див немає, але це стабільно, гарні середні результати тестування. У 2,4 ГГц відразу тестуємо зона 1. Давайте стартуємо наш тест і бачимо десь приблизно 190 мегабіт у середньому. В принципі, що якщо ви використовуєте чисто 2,4, в принципі, для тарифа 100 мегабіт, ви розумієте, що це воно навіть забезпечує повний тариф на 100 мегабіт на 2,4 ГГц. Хоча я цю мережу вважаю вже атавізмом, і використовувати її можна тільки для якихось пристроїв, наприклад, там розумний пилосос, там, чи якісь смарт-пристрої і інше. Тобто це можна зробити. Давайте, 91 на 100. Але для мультимедіа це вже не та мережа, 5 ГГц потрібно. 92 на 112. У другій зоні тестування ми стартуємо з вами тест і отримуємо падіння також менше, ніж 50%. А це також нормально вкладається у наші регламенти тестування. Тому давайте дочекаємося кінця тесту. 70 на 37-38. Третя зона тестування. У нас виходить 60-70... 80 піково виходить, 85, 87, 90, та ладно. Знову ліпше, ніж біля роутеру. На прийом, на вивантаження трохи менше буде. 91,6. Давайте на вивантаження подивимось. Це в нас 100 було пікове, ну і падіння 40-30 мегабіт. Це також вкладається в наші регламенти. Я не бачу тут якихось великих проблем. 45, 91 на 45. Побачили. Формула MIMO, як я вже казав, 2 на 2, 128 МБ флеш-пам'яті, 256 сховища і 4-ядерний процесор. OFDMA підтримується, 4К CAM, 160 МГц. Порти. Ну, 2,5 гігабіти ми фактично перевірили, бо саме через нього було під'єднано наш тестовий сервер для Wi-Fi, а от гігабітні порти ми також можемо перевірити. Стартуємо тест гігабітних портів і бачимо, що це чистий гігабіт, без істотних провалів, 986 пікова була, ми бачили. Чистий графік. Провали в нас рахуються, якщо падіння на графіку є більше, ніж 60-70%, тобто до 2/3 це вже провал. 978, давайте на
на 948. І в нас виходить, що в нас досить непогано по чесності, по покриттю цей роутер собі показав. Все, що заявили, ми підтверджуємо. Окрім того, що тут є VPN і інші моменти, давайте ще додивимось хайлайти, де вони показують про те, що у режимі iMesh, ну от дивіться, Wi-Fi 7 плюс iMesh до 185 квадратних метрів можна покривати. Це прикольно. Якщо розмістити правильно, в принципі, то ще більше. Ну, вони, бачите, вони і навіть і роблять якусь, скажімо так, акцент якийсь на iMesh можливості. До речі, вони Asus TUF використовують як головний. Як і в мене, уявіть собі. Є додаток, звичайний Asus роутер, швидкісний порт 2.5 і штучно інтелектуальний помічник з мережами VPN. Коротше, переходимо, подивимося, що у самому інтерфейсі. iMesh, звісно, він є, можна керувати, можна навіть назначати його головним, можна додатковим роутером у налаштуваннях мережі. Є в нас гостьова мережа, дитяча мережа IoT, мережа VPN і багатоканальна операція, тобто MLO. Якщо зайти у звичайний Wi-Fi, ми бачимо, що в нас є підтримка WPA3 Personal, в нас є... тут приблизно однаково все. Далі, батьківський контроль базовий. Відразу кажу, тут немає розширеного батьківського контролю. Є MAC-фільтрування, є у нас AdGuard, до речі, для фільтрування реклами. А от дивіться, у батьківському контролі ми можемо керування часом виставляти. Є стандартний QoS. У бездротових з'єднаннях ми бачимо з вами вибір режимів для 2,4 ГГц, 2040 режим, 2040 МГц режим, 2040 окремі. Є підтримка 160 МГц і режими 2040, 60, 160 і міксований, і канали від 36 до 140, включно DFS-канали. Є розширене налаштування, де ви можете більш тонкіше налаштовувати. Є список блокування переміщення саме конкретно для роботи iMesh і є керування мультилінком. У керуванні локальної мережі ми бачимо, є пункт IPTV, в принципі, він підтримує, є звичайне керування з GCP-сервером, маршрутами, а у WAN ми бачимо, що є під'єднання і автоматичний IP, і статичний, і PPPoE, PPTP, L2TP. Також є підтримка здвоєної мережі, тобто ви можете під'єднувати два провайдери у режимі відмовостійкості чи балансування, можете 2.5 і Ethernet LAN це робити, чи 2 Ethernet LAN не можемо. 2.5 повинен бути обов'язково WAN. Також є порт тригерінг, є переадресація портів, демілітаризовані зони DDNS і надтунелювання. IPv6 є підтримка VPN, є підтримка серверів VPN, PPTP, OpenVPN, IPsec, WireGuard, є Fusion VPN, є Instant Guard. Також є базовий брандмауер з фільтрацією URL, фільтрацією ключових слів і фільтрацією мережевих служб за розкладом також. У режимі адміністрування ми можемо обирати режим роботи цього роутеру у режимі точки доступу, бездротового маршрутизатора, ретранслятора, медіамосту, вузла iMesh, оновлювати мікропрограми, тобто оновлювати саму по собі прошивку, відновляти, імпортувати чи зберігати налаштування. І, в принципі, у системних журналах ми можемо подивитись вже більш тонкіші моменти для адміністрування цього роутера. І в мережевих інструментах є Ping, Traceroute і NS-LUCAN для більш просунутих користувачів. А пробудження по LAN в нас також підтримується, де ви можете пробудити, скажімо так, пристрою через Wake Up Online, через WAL так званий. Я хочу зробити відразу тут в нас висновки. Немає USB-порту, бо він і не позиціонується як U-серія, тобто є ж у нас модельки з U, так, і там вже є USB-підтримка. Цей роутер, от для мене це він продовження AX55, AX57 без індекса U. Для мене він прям і своїм дизайном нагадує. І чи можу його рекомендувати? Можу. І можу рекомендувати у якості основного роутеру. Давайте так, щоб бути чесними, це двокімнатна квартира по центру розміщення. У якості вузлів меж, то тут можна покривати набагато більше, ніж 185 квадратних метрів, якщо основним вузлом використовувати, наприклад, Asus TUF чи Asus ROG. Так, там буде вже зовсім інша річ. Тому цей роутер нормальний, середньобюджетний роутер для домашнього використання чи для використання у якості меш-точки з підтримкою IoT-мереж з ізоляцією. От скажімо так, дуже цікавий роутер за свою ціну. Ми можемо радити. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.